Сімферополь, Маріуполь, Мелітополь. Нео, що за поль такий? Це ж на грецький манер. І ріка молочна. Там що, молоко тече? Мрняу. Ось, наприклад, Мелі, Мед, Поліс, місто. Виходить медове місто на молочній річці. Звучить смачно. Треба подивитись. Тьфу, ні молока, ні меду. Мабуть, риби нема. Зараз перевіримо. Читаємо далі. У 1784 році Катерина ІІ затвердила план заселення Таврійських земель. Наказала губернатору побудувати місто на молочних водах і назвати Мелітополь. Потяглися звідусіль переселенці. На той час розігнала цариця славне військо запорозьке. Подалися козаки хто на Дон, хто на Дунай, а хтось залишився в степу свою долю шукати. Були запрошені заможні німці, голландці, щоб підняти сільське господарство та садівництво. Люди, що мали утиски за свої погляди та вірування, теж йшли в степ, здебільшого релігійні групи – духобори та молокани. Молокани дуже любили молоко і пили його навіть під час посту. Мелітопольський уїзд швидко заселявся, та місто Мелітополь було все ще тільки на карті. Шукали, де поселитися суворовські солдати. Вони залишились у степу після турецької війни. Їхали з сусідніх держав греки, чехи, болгари, євреї. У Мелітопольському уїзді налічувалось більше 30 національностей. Землі були родючі, поряд річка молочна, багато риби, навіть сторожили, кажуть, камбала заходила з моря. Ой. На перехресті торгівельних шляхів біля річки Молочної переселенці заснували селище Новоолександрівка. Жили добре. Місто розросталось, багатіло, ярмарка була тричі на рік. За споминами, один чумак зробив корабель корчму і возив гостей на ньому степом. І тільки через 50 років селище назвали Мелітополь. Клює! Ого! То, може, і молоко було! Мрняу!